Друзі, вітаю вас. З вами Віктор Галасюк. Чому Федеральна резервна система США ризикнула так суттєво знизити процентні ставки? Це аналізують у впливовому британському виданні The Economist, Financial Times. Сьогодні я поділюся з вами їх думками про це. Тому що цей сміливий крок насправді несе в собі серйозні економічні та політичні ризики. Рішення Федеральної резервної системи від 18 вересня про зниження процентних ставок на 0,5 відсоткових пункта, воно стало знаковим. І фактично вони перевели ставку в діапазон 4,75-5%. І це перше зниження ставок Центральним банком США з моменту, коли він почав підвищувати базову ставку для того, щоб стримати інфляцію. Тому цей крок знаменує початок циклу пом'якшення монетарної політики. Я розповідав вам, що стане початком нового суперциклу в економіці. Так от цей момент наступає прямо зараз, тому що це заміна жорсткої монетарної політики на спочатку більш помірковану, а потім піде і фаза експансіоністської політики, тому що Центральний банк займається тим, що він зазвичай балансує між боротьбою з інфляцією і боротьбою з безробіттям. І от сьогодні, так би мовити, цей маятник, він качнувся вже в бік жорсткої боротьби з інфляцією, починає діяти ці механізми, вони приносять результати, і ми йдемо в інший бік. Тому цей крок, він представляє собою ставку на те, що інфляція скоро перестане бути проблемою, і що необхідно діяти для підтримки ринку праці. Тобто треба міняти монетарну політику для досягнення інших цілей. Вчора боролись з інфляцією, тепер час боротись з безробіттям і охолодженням економіки. Тому що, що таке по суті зниження інфляції? Це значить, що в кінцевому підсумку люди купують менше і компанії купують менше тих чи інших товарів та послуг. А це означає що? Це означає зменшення економічної активності, яке відбувається негативним чином, відповідно на інвестиціях, на робочих місцях і так далі. Тобто тепер приходить час міняти цю політику. Перше з 2005 року, до речі, один з членів правління ФРС в Вашингтоні не погодився з ухваленим рішенням. Мішель Бауман віддала перевагу зниженню ставок лише на 0,25 відсоткового пункту. Тобто, очевидно, вона вбачає все-таки ще неподолану загрозу в інфляції. Коли Федеральна резервна система США підвищувала ставки на початку 2022 року і до середини 2023 року, то вона заздалегідь повідомляла про розмір кожного підвищення. Цього разу було невідомо, наскільки великою буде пониження ставки. Тобто, зверніть увагу, зазвичай Федеральна резервна система США регулює монетарну політику не просто конкретними адміністративними рішеннями, да, тобто такими вже реальними політичними інтервенціями, а інколи вони просто керують очікуваннями. Да, тобто, і цього достатньо для того, щоб підготувати ринок для певних кроків, і інколи ці кроки вони відбуваються ще до того, як прийнято певне рішення. Так от, цього разу був такий режим невідомого, да, і за тиждень до рішення ринок ще оцінював ймовірність, що ФРС знижить ставки на 0,25 пункта, приблизно як 2/3 ймовірності. І лише 1/3 ймовірності на те, що зниження буде на 0,5 пункту. Правда, до дня перед рішенням ці оцінки вже змінилися і навпаки. Ринок прогнозував 65% ймовірності зниження на 0,5 пункту. Тобто, ну що насправді ми з вами побачили вчора на практиці. І те, що деякі інвестори, хоча і меншість, все-таки очікували меншого зниження, допомагає пояснити, чому акції спочатку зросли після того, як Федеральна резервна система США обрала більший крок зниження. Таке значне зниження ставок викликало позитивну реакцію на фондових ринках. Індекс S&P 500, це провідні 500 компаній фондового ринку, досяг рекордного максимуму, піднявшись на 1,9% під час світового раллі, яке охопило європейські та азіатські ринки. Технологічні компанії в першу чергу були серед основних двигунів зростання S&P 500, а NASDAQ Composite, це індекс високотехнологічних компаній, зріс на 2,8% всередині дня. Стратеги з JP Morgan вважають, що коментарі голови Федеральної резервної системи Джерома Пауэлла і нові прогнози відновлюють позитивний настрій щодо перспектив економіки та прибутків.
Хоча з їх оцінками погоджуються далеко не всі. Я в тому числі спілкувався в Україні з одним дуже поважним, дуже досвідченим інвестором, і він вважає, що навесні наступного року нас чекає жорстка посадка, нас чекає рецесія і відчутне падіння, яке буде продиктоване тим, що дорогі кредити, вони діють на економіку не одразу, а з певним лагом. І те, що сьогодні ФРС США почали понижувати ставки, це відобразиться позитивним чином на економіці не одразу. Аргумент на користь зниження ставок на півпункту базується на кількох факторах. Найважливіше те, що ФРС впевнена, що вони на правильному шляху до контролю за інфляцією. Річний темп зростання цін сповільнився до 2,5%, що не надто відрізняється від цільового таргета в 2%. З огляду на падіння цін на нафту та уповільнення зростання рентних ставок, існує висока ймовірність, що інфляція продовжить знижуватись. Тому основні занепокоєння Федеральної резервної системи США тепер стосуються ринку праці. Рівень безробіття сягає 4,2%. Є відносно низьким, але, що дуже важливо, майже на відсотковий пункт вищим, ніж на початку минулого року. Тобто рівень безробіття невисокий, але динаміка безробіття негативна, воно збільшується. І компанії скорочують найм нових працівників. Голова ФРС Джером Пауел описав зниження ставки як перехід до нової монетарної політики у відповідь на зниження ризиків інфляції і зростання ризиків на ринку праці. Те, про що ми з вами говорили на початку відео. Зниження ставки також є своєрідним страховим кроком на те, щоб зниження ставок вплинуло на економіку в потрібні місяці. Враховуючи цей часовий лаг, про який я згадував раніше, і очікування подальшого уповільнення економіки, ФРС все-таки вирішила зробити більший крок зараз, щоб випередити майбутню слабкість економіки. Центральний банк був таким, що спізнився з підвищенням ставок у 2022 році. Сьогодні більшість експертів погоджуються з цим. Цього разу він сподівається, що почавши з більшого зниження, вдасться привести економіку до м'якої посадки, уникаючи рецесію, яку багато аналітиків раніше вважали просто неминучою. Ми не думаємо, що ми запізнюємося, каже Пауел, голова ФРС. Ми вважаємо, що це своєчасний крок, але ви можете сприймати це як ознаку нашого наміру не відставати від ситуації. Однак суттєве зниження ставки ФРС несе в собі певні ризики. Незважаючи на слабкість ринку праці, економіка в цілому виглядає досить стійкою. Стійке споживання забезпечило зростання ВВП на 3% у поточному кварталі в річному вимірі, що значно перевищує більшість прогнозів, зроблених лише місяць тому. І споживання – це, в принципі, ключова компонента ВВП, яка формує близько 70% економіки, причому це і в суперрозвинутих країнах, таких як США, і в нашій країні також. Однак, зниження ставок може призвести до того, що долар США втратить свою особливу привабливість порівняно з активами інших країн, що підвищує привабливість інвестицій в економіки, які розвиваються. Як зазначає старший економіст Нгуєн з банку Natixis, це може допомогти таким країнам, зменшуючи витрати на фінансування в доларах та інші боргові зобов'язання. Значне зниження ставки на тлі сильної економіки – створює ризик подати неправильний сигнал фінансовим ринкам. Однак Центральний банк, схоже, вирішив, що цей ризик можна контролювати. Згідно з прогнозами, оприлюдненими 18 вересня, середній прогноз посадовців Федеральної резервної системи США передбачає зниження ставок ще на 1,5% пункта до кінця наступного року. Водночас вони можуть зробити менше знижень базової ставки ФРС, якщо інфляція виявиться більш стійкою. Ще одним ризиком є політика, тому що зниження ставки незадовго до президентських виборів може привернути критику з боку Дональда Трампа як доказ того, що ФРС, ну по суті такий частий об'єкт його нападів, намагається допомогти Камалі Гарріс. Однак зниження ставки на чверть пункту могло би так само викликати звинувачення від демократів, що Пауел, мовляв, піддався тиску з боку Трампа. Пауел, правда, давно стверджує, що не зважає на політичний шум. Ймовірно, йому знадобляться потужні навушники з функцією шумозаглушення в найближчі тижні. За яким сценарієм піде американська економіка? Буде рецесія гірше, ніж 2007-2008 році,
чи все-таки буде м'яка посадка? Друзі, як вважаєте ви? В одному з наступних відео я поділюся своїми думками про ці сценарії. Дякую, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon.